кораблі, середньовічні замки, портрети видатних митців світу та багато іншого за допомогою пісочної анімації. Дар'я Пушанкіна створює картини, мультфільми та спектаклі. Твори майстрині вже побували у різних країнах світу. Пісочною анімацією Дар'я Пушанкіна захопилася майже 10 років тому. Відтоді створила тисячі композицій і образів. Сучасне мистецтво пісочної анімації Дар'я поділяє на графічні зображення, а також анімаційні мультфільми, кіно та вистави. На створення зображення піском жінка витрачає близько доби. Здебільшого полюбляє малювати фантастичні картини, наповнені цікавими образами середньовіччя. Начинается у меня обычно с какой-то деталюшки. Допустим, я начинаю рисовать какой-то... то есть я подумала, сейчас нарисую нос корабля. Там, начинаю нос корабля рисовать. О, эти нос корабля я сейчас наполню какие-то детали. Начинаю выходить, вот здесь я нарисую как замок, тут я нарисую как ракушку, а тут у меня под какие-то металлы. Вот, и вот так вот плавно-плавно-плавно я перехожу непосредственно в сам уже корпус. Над спектаклями, мультфільмами та кіно працювати доводиться довше. Серед авторських творів Дар'ї є кілька короткометражок, присвячених життю знаменитостей. Зокрема, поп-королю Майклу Джексону та художнику Сальвадору Далі. В колекції майстрині є й документальний фільм про видатного українського поета Тараса Шевченко. Цю анімацію розробили разом із дітьми на 200-річчя Кобзаря. Потім презентувала на вітчизняних та закордонних фестивалях, розповідає Дарина, і презентує фрагмент твору. Це калаш... калаш всех, кто рисовал. То есть у нас, когда мы создаем фильмы, каждый отвечает за своего героя. То есть кто-то отвечает, например, Ира отвечала за портреты, вот, Даша отвечала за атрибутику, вот, Миша, самый младший, отвечал за деталюшки. Свої твори Дар'я презентувала на вітчизняних виставках, конкурсах і фестивалях, а також за кордоном – у Росії, Малайзії, Каліфорнії, Мексиці та інших країнах. Каже, наразі пісочну анімацію глядачі сприймають як мистецтво, що виникло нещодавно. Утім, подібна техніка використовується багато десятиліть для створення мультфільмів. Йдеться про порошкову анімацію. Основним робочим інструментом для втілення цієї техніки є руки майстра. Вони мають бути пластичними, пояснює Дар'я. В пальцах ми використовуємо всі направлення та і обратно кисті, вот эту кисть. Дуже важливо розуміти, що от руки, как и у нас, отличаются тем, что, ну, в общем, у нас есть массовка, вот, которая отвечает за массовку, и пальцы создателя, вот это мизинцы большой, то есть мизинцем мелкая моторику мы создаем, большим пальцем мы создаем как бы большие форматы. Ну, все, больше ничего не надо знать, все остальное это техника. Нині майстриня ділиться власним досвідом із подростаючим поколінням і готується презентувати публіці нове творіння – анімаційні пригоди за сценарієм популярного мультфільму Діснея «Король Лев». Ілан Мода, Ігор Золотухін, новини сьогодення.